Чемпіонат області з багатоборств серед юнаків і дівчат вперше стартував у Дніпрі. Початківці легкоатлети здавали іспит на міцність у різних видах програми – біг у метанні м'яча та у стрибках у довжину з місця. Змагання бачив наш В'ячеслав Куліш. 13-річна Єлизавета Шапка метнула м'яч на 10 метрів. Легкоатлетка із Новомосковська каже, задоволена своїм результатом. Мені здається, головне – добре його взяти. І як далі пригнути, ну і метнути. У мене, в принципі, все добре вийшло. Набіжати добре вийшло, пригати, метати теж. Все добре було. Юному Владиславу усього 10 років. Проте хлопчик вже вміє швидко бігати. Зізнається, мріє стати чемпіоном. Я рахую, що коли я отримаю перше місце, поки буду питатися там, в різних видах побіждати. Змагання з багатоборства включають біг на 60 метрів, стрибки у довжину з місця та метання спеціального м'яча. Це справжнє випробування своїх можливостей, ділиться вихованка Дніпровської з дюшор номер 3 Катерина Соцко. Це як маленьке досягнення в житті і стимул для того, щоб йти все вище і вище. І спитати себе, посмотрети, як ти в різних видах спорту можеш себе виложити. Багатоборство – це лише перший крок для цих хлопчаків і дівчат на шляху до спортивних вершин. Кожен юний легкоатлет має вміти і бігати, і метати, і стрибати. Юнацьке багатоборство – ази легкої атлетики. Такі прості вправи передусім мають покращити загальну фізичну підготовку спортсменів-початківців, вважають тренери. Це проводиться для того, щоб в цьому віці не була форсована підготовка. Тобто треба укріпляти мишці, укріпляти спину, прес, руки, в общем-то, має бути гармонічне розвиття. І після цього, як говориться, вибирається вже вид легкої атлетики, де спортсмен буде совершенствуватися. Обласні змагання у Дніпрі завершаться 23 лютого. Для спортсменів вони стануть останньою перевіркою сил напередодні юнацького чемпіонату України з чотириборства. Цей турнір з 3 по 5 березня в Києві. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».